Процес підрахунку голосів паралізовано в одній з окружних виборчих дільниць на Одещині. Причина – технічні збої в системі. Біля приміщення ОВК – великі черги представників дільничних комісій, які привезли протоколи. Аби віддати документи, доводиться чекати по кілька годин. Стомлені люди сплять прямо на коробках у коридорі. Окружна комісія роботу не припинила і поки фіксує правильність оформлення протоколів. Як тільки система запрацює, внесуть усі дані у базу ЦВК.